Це зараз крихітка знаходиться у спеціальному боксі та під наглядом фахівців. А ще сьогодні зранку дитина лежала на вулиці просто неба. Немовля, якому за кілька днів від народження, знайшли сьогодні близько 5 ранки ось на цьому ганку пологового будинку. Дитина лежала на капоті одного з авто, які були припарковані тут. Хто та навіщо залишив її, поки невідомо. Першим побачив батько сусідньої палати, та, який вийшов на вулицю і побачив цю дитину. Маса 3-400, доглянута, чистенька, орієнтовно, десь 4-5 діб з моменту народження. В речах домашніх, не нових, не домашніх чистих речах. Хто приніс, ніхто не бачив. Дитині пощастило. Лікарі кажуть, якби її помітили пізніше, наслідки могли бути трагічними. Вона просто замерзла. Якщо її просто залишили, це було переохолодження і загибель дитини. Від переохолодження, не від недоїдання, від переохолодження. Це саме страшне, чого ми боїмося. Переохолодження дитини. Лікарі кажуть, цілком ймовірно, що дівчинку народили не в медзакладі, а вдома. Таке припущення роблять, судячи зі стану її поповини. Поповинний залишок був перев'язаний ниткою. Не скобою, як у нас накладають, а перев'язаний ниткою. Тож, можливо, дитина була народжена вдома. Можливо. Зараз здоров'ю крихітки нічого не загрожує. Вона перебуває під пильним наглядом фахівців. Стан дівчинки задовільний, вона потребує до обстеження, лікування ніякого особливо не потребує. Поки день, можливо, два, вона побуде тут, а далі, надалі буде переведена до дитячого лікарні. А ось ім'я дитині лікарі не дають. Я ніяк не надавала поки. Поки ще так, дивимось, наблюдаємо. Інформацію про знайдену дитину вже взяли на контроль у службі у справах дітей Запорізької міськради. Найближчим часом дитину зареєструють, тобто дадуть їй ім'я, прізвище та по батькові. Спочатку ми зробимо довідку, встановимо вік дитини, да, за медичними показниками. І потім, після реєстрації дитини, перше, що ми даємо, це статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Будемо виносити на наступний виконавчий комітет. А вже за кілька місяців дівчинка може мати нових батьків. Родин, які хочуть усиновити немовля, в Запоріжжі більше 10. В червні місяці ми можемо дитину поставити на облік з усиновлення і можемо вже показувати нашим кандидатам в усиновлювачі. На сьогодні стосовно даного віку, да, приблизно від 2 місяців до року, в нас перебуває 17 пар бажаючих саме всиновити таку дитину. Тому я вважаю, що дана дитина без уваги батьків не залишиться. Втім, нових батьків дитині не шукатимуть у тому випадку, коли матір, яка залишила дитину просто неба, отямиться і захоче повернути її собі. Якщо в неї є вже свідоцтво про народження, вона буде показувати вже в судовому порядку, доказувати про те, що вона матір цієї дитини. І вона може все-таки повернути, бо ми будемо мати інформацію про те, що є така жінка, яка назвалася матір'ю. Ми вже не будемо цю дитину показувати новим усиновлювачам. Якщо протягом 2 місяців до нас такої інформації не дійде, то ми вже сміливо можемо показувати цю дитину батькам. Втім, чи дізнається дівчинка у майбутньому, що в перші дні свого життя вона була відмовленою батьками? Добре, що цю сторінку своєї біографії вона не пам'ятатиме. Валерій Калайтан, Костянтин Грушко, ТВ5.